Понад 1800 закарпатських команд зареєструвалися у проєкт «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги». Змагатимуться як хлопці, так і дівчата від 4 до 9 класу включно у 5 видах спорту – волейбол, баскетбол, футзал, спортивне орієнтування, черлідинг. Дефіцит спілкування, дефіцит такого змагання, дефіцит дітей, які були б зайняті дійсно серйозними видами діяльності, крім навчальної, бракує. І тому цей проект на сьогоднішній день ми розцінюємо як один із тих, який надає можливість об'єднати дітей, надати їм можливість проявити себе. А це дуже важливо в умовах війни не забувати про молодь, тому що молодь – це і наше майбутнє. З 5 лютого стартував другий етап. Особлива увага – відбору учасників, адже мають достойно виступити. З 30 команд області на всеукраїнський тур поїдуть лише 5. Мета цього етапу полягає в тому, щоб підготуватись до проведення змагань, тому що на першому етапі було тільки ознайомлення, підбір, так, організаційні питання. Більш серйозне питання зараз на другий етап полягає. Тому що ми повинні відібрати найкращі, найсильніші, найспритніші команди, які будуть змагатися на рівні районних змагань. Так, і вже після районного етапу попадають на обласний рівень. Тут також важливий емоційний інтелект і загартування спортсменів, відповідальність, уміння працювати в команді, сила волі та здоров'я. Звідси і гасло «Пліч-опліч», а мотивують їх амбасадори проєкту. Відкрили, завдячуючи нашим амбасадорам, Андрію Козирю, регіональному амбасадору проєкту, бронзовому призеру чемпіонату України бігу на 12 годин. Крім того, він є ще вчителем фізичної культури і дуже добре знається, що таке спорт і спорт, який треба розвивати в умовах закладу освіти. Понад 200 змагань у краї вже позаду. Найпопулярніший вид спорту серед закарпатських команд – волейбол. Окрема подяка громадам краю за підтримку молоді та фінансування. Адже брендування команди – витрати неабиякі. Мова про форму, банери, спортивний інвентар тощо. В розрізі територіальних громад, то вже, наприклад, Мукачівська, Ужгородська, Виноградівська, Бергівська, Королівська, Великобічківська, Батівська, Великоберезнянська, Іршавська, Городівська територіальні громади провели такі змагання з волейболу, баскетболу, з черлідингу. І зараз мають вже навіть переможців, які будуть змагатися на третьому етапі. Але це й тільки початок. Це пілотний проєкт. Наступного року перелік видів спорту розширять. На переможців чекають грамоти, призи і подарунки. Учасникам – згуртованості, високих досягнень на всіх етапах і перемог.